Ось за моєю спиною знаходиться другий навіс на цьому ж об'єкті. Він розміром 4 метри шириною і 6 метрів довжиною. Покриття тут сотовий полікарбонат білого кольору, покраска конструкції, також графіт. Водостічна система, тут немає ніяких декоративних елементів у вигляді фальшпанелей. Просто звичайний навіс для тераси. З однієї сторони він прикріплений до будинку, і з іншої на стіечки забетонований. Ось так це все діло виглядає. Ще буде тут підливатись потім тераса до цих стовпчиків. І під таким навісом з білого полікарбонату, до речі, дає дуже комфортну тінь, тому коли сонце тут вранці стоїть, з цієї сторони піднімається, то буде не жарко.